Привіт, хлопчики та дівчатка! Привіт всім! Сьогодні ми вас знову бачити раді у нас в себе в студії і будемо розмовляти про таку професію, як журналіст. А, Саша, скажи, будь ласка, що ти знаєш про цих людей? Я знаю, що ці люди добре про... Все, можна додому. Я знаю, що ці люди повинні обрабатувати інформацію і преподносити в качественно, хорошо доступному виді. Знаю, що щодня по телевізору ми дивимося новини якісь певні або якісь певні програми, де журналісти розповідають про дуже багато різноманітних подій та явищ. А ти сам, власне, дивишся якісь такі новини там, і взагалі телевізор? Ні, я часто телевізор не смотрю, тому що зараз пішли нові технології, там в телевізорі є одразу же YouTube, і я там завжди сиджу. Тобто в Ютубі ти також іноді переглядаєш оці всякі певні якісь новини. А які новини тобі саме найбільше подобаються? Про що ти дивишся? Спорт, культура, наприклад, там, освіта? Мені більше всього подобається про спорт. Що саме тебе в спорті цікавить? Футбол. Хто виграв, де там. А сам би ти, власне, хотів би бути журналістом спортивним? Спортивним, так, да, думаю, хотів би. А як, до речі, ти думаєш, от спортивний журналіст, які в нього плюси і мінуси? От як взагалі працювати таким професіоналом? Ну, мені здається, є такий найголовніший плюс, що спортивному журналісту ніколи не приходиться скучати. Тобто він постійно в центрі подій, на якихось певних матчах, футболах, він має висвітлювати те чи інші змагання, так? Да. А от, наприклад, а тобі які самі спортивні події було б цікаво віщати? Ну, мені кажется, мені більше всього би нравилось, ну, самые лучшие команды, когда сражаются, ну, на полі. Или фінал какого-то кубка. Ух ти, в тебе вже такі великі плани та цілі на майбутнє, тож будемо дивитися, якщо в тебе все вдасться, з тебе на екранах телевізорів. Чи ти хочеш бути по ту сторону і бути гравцем якоїсь команди? Ну, мені більше б хотілося, звісно, бути ігроком. Щоб про тебе журналісти потім писали? Да. Це дуже прикольно. А тож будемо читати про тебе в газетах та дивитися по телевізору, котре, власне, журналісти будуть про тебе розповідати. Ну, а до речі, сама професія, журналіст, як ти думаєш, звідки вона пішла? І чи давно вона вже існує у нас? Ну, мені кажется, що спочатку почали люди писати на камнях, там передавати все. І потім так все добралось до журналістики. Так, це дійсно ти абсолютно правий. А ще до нашої ери люди почали спілкуватися за допомогою жестів та міміки. Потім вони почали на скальний живопис, на скальні малюнки, символи, де, власне, і писали якусь певну інформацію. Ну, а потім уже пізніше з розвитком більш таки соціокультурного там людства, вони почали уже більш якось більше писати це на якихось глиняних дощечках тощо. А ще були такі цікаві люди, називають їх ораторами або глашатаями вони потім були. А вони обмінювалися інформацією, вони доносили певній аудиторії якусь там певну інформацію, новини тощо. Ну і, власне, таким чином була от журналістика тоді. Ну а потім згодом уже, коли почали перше, запровадили таке, як газети, це вже такий відомий винахідник німецький, як Йоганн Гутенберг, він, власне, створив друкарський станок. Ну і вже потім з того моменту почалося таке от періодичне видання, періодична преса, і люди поширювали в маси газети. А як ти думаєш, а сьогодні газета є актуальною? Ну, мені кажется, ні. Зараз газета не актуальна, тому що є інтернет, всяке таке. Ну, щоб можна було побачити. Ну, це дійсно так. Інтернет зараз є дуже таким популярним і оперативним засобом масової інформації. Тобто навіть журналістом може стати кожен, як ти думаєш? Ні, не кожен. А що, по-перше, потрібно, щоб стати журналістом? Які вилади? Грамотна річ, по-моєму. Ну, треба бути нахальним, смілим везде. Ну, мені кажется, достатньо цього. А обов'язково отримувати освіту журналістики? Навчатися, наприклад, 5 або 6 років в університеті? Чи може стати навіть якась звичайна людина, котра без освіти журналістикою? Ні, звичайно, чоловік не може стати журналістом одразу, треба пройти всякі там курси по журналістиці. Тобто якісь певні такі тренінги, курси, семінари, де тебе навчать цій професії, так? Так. Да. Ну а університет треба закінчувати, як ти думаєш? По-моєму, ні. Ну, це для журналіста, по-моєму, взагалі безполезно.
Ще дуже добра така властивість є, щоб дуже класно розуміти свою професію, журналістику, наприклад, так? А треба мати якусь іншу спеціальність, наприклад, психолога, лікаря, юриста тощо. Тобто, коли людина вона вчиться на цю якусь певну професію, вона зможе виступити як експертом з цієї там теми, проблематики, так і, власне, ну, далі бути журналістом, юристом, наприклад, поєднувати ці дві професії. Тобто це буде дуже прикольно і всі зрозуміють, про що вона взагалі каже. Ну, а ще, що ти знаєш про журналістів? От в інтернеті журналісти, так? З чим можуть займатися журналісти в інтернеті? От які, власне, такі матеріали можуть бути ексклюзивними? Ну, писати свої статті. Журналіст також должен знати, ну, мати хороший комп'ютер і знати програми там всякі для комп'ютера. Так, і взагалі розбиратися в монтажу, да, версії у цьому всіх своїх матеріалів, так? А як ти думаєш, от журналіст за кордоном, от можна якось поїхати кудись і знімати якісь певні матеріали там? Да, мені кажется, можна, тому що коли в світі відбувається сенсація, журналіста є вроде бы 3 дні безвізового режиму, і вони можуть виїжджати за границю і там знімати всякі відео. А як ти думаєш, це небезпечна професія? Ну, смотря какой журналист есть, военный журналист есть, ну, спортивный. Ну, самая опасная профессия у журналиста, ну, военный все-таки, да. Воєнний журналіст. Ну, звичайно, це дуже небезпечно, оскільки такого журналіста можуть послати десь на фронт. І це буде таке дуже, і, по-перше, відзняти якісь певні зйомки. І взагалі дуже багато людей дуже, ну, не бажають, щоб знімали якісь певні матеріали. Ну, і це, звичайно, може загрожувати журналісту життя. Але, попри все, це є дуже цікавою професією, як ти думаєш? Цікава професія журналіста? Да, это очень интересная профессия, потому что они всегда путешествуют. Ну. Мандрують, спілкуються з людьми. Які, до речі, як ти думаєш, мають бути риси характеру, аби людина була класним журналістом? Ну, во-первых, веселым человеком, ну, всегда везде успевать, ну, коммуникабельным. Так, по-перше, комунікабельним, зв'язуватись з людьми, контактувати з людьми, спілкуватися з ними, збирати інформацію. Ну, а також журналіст повинен бути, звичайно, оперативним, збирати швидко інформацію, швидко її робити, а також не просто швидко, але й якісно. Бо дуже багато в погоні за сенсації ми втрачаємо і не дивимося на якість матеріалу і подаємо недоброякісний матеріал. Тобто, от такі от дуже багато можна чого сказати про цю професію. Ну, а зараз, власне, давайте подивимося сюжет про журналіста. Хто володіє інформацією, володіє світом. Люди, які перші повідомляють про події, дізнаються сенсаційні матеріали та курйозні ситуації. Вони не бояться ставити гострі запитання, що хвилюють суспільство, достукуватись до правди та встановлювати справедливість. Болючі теми чи веселі історії – все це є майданчиком для журналістів. Журналістика є однією з найцікавіших професій, але працювати у цій сфері не так і просто. Мало вміти писати. Окрім цього, необхідно бути оперативним, оригінальним, чітким, достовірним, комунікабельним, стресостійким, словом, універсальним солдатом. Спектр журналістської діяльності надзвичайно широкий, адже він охоплює друковані засоби інформації, телебачення, радіо та інтернет. У сучасному світі журналісти є тією силою, що формують громадську думку і впливають на неї. Вони перебувають у центрі подій і прагнуть знаходити цікаві для людей теми. Завдяки оперативній роботі журналістів люди дізнаються про те, що відбувається в близьких і далеких куточках світу. Власне, такі от журналісти, вони дуже популярні зараз, професія така і дуже актуальна. Дуже багато молодих, талановитих дітей, дорослих, та й взагалі можна навіть журналістом стати уже і після 40-50 років, якщо ти класно розбираєшся в якомусь матеріалі. А як ти думаєш, де саме простіше от працювати, в якому засобі масової інформації? В газеті. Ну, тому що там чоловік просто сидить, пише, і все, там нікуди не треба їздити, сів і написав. Ну, по-перше, щоб кудись щось написати, треба ж кудись поїхати, напевно, як ти думаєш? Ну, не завжди, по-моєму. Ну, можна, щоб хтось поїхав. Ну, якщо хтось їздив, він тебе просто розкаже, ти напишеш. Ну, або по телефону, або взагалі зараз з появою інтернету можна це все по скайпу або через інтернет спілкуватися і передавати якось так швидко інформацію. А як, на твою думку, де складно працювати? Тяжелее всего в телевидении. А чому так вважаєш? Ну, тому що там он на камері говорить должен, ну,
хорошо владеть жестами і так далі. Ну, тобто так. Або працівники радіо мають також гарно поставлений голос, дикцію, інтонацію тощо. Тобто до кожного журналіста, в кожного мас-медіа повинні бути якісь певні такі от особливості, як ти думаєш? Ну, кожен журналіст должен бути особливий по-своєму, по-моєму. Хтось должен делать так, хтось должен делать так. Ну, вот так. У кожної свої обов'язки і професійність, вона проявляється у кожному по-різному. Ну, тобто, прагнути досконалості, звичайно, потрібно, як і представникам преси, медіа тощо. Ну, а сьогодні ми вже з вами прощаємося, оскільки дуже багато різноманітних професій, і про професію журналіста можна говорити вічно. Ну, а далі вас чекає мультфільм, і ми з вами прощаємося до наступних зустрічей. Всім пока!